Кіровоградці зібрали гроші для реанімаційного відділення. В обласному центрі пройшов фінал 10-ї акції «Серце до серця». З нагоди її завершення організатори ініціювали благодійний концерт у філармонії. У ньому взяли участь близько двох десятків вокальних і хореографічних колективів. У холі філармонії усі охочі могли кинути кошти у скриньку. Кожен з юних артистів пожертвував 20 гривень. Під час концерту волонтери зібрали понад 20 тисяч гривень. Нині підраховують, скільки пожертв цього мають за час акції. За зібрані кошти придбають обладнання для реанімаційного відділення обласної дитячої лікарні. Кожного року ми робили фінал акції, зазвичай він проходив у нашому дендропарку, але так як це сьогодні, в цьому році взагалі 10-та акція, фінальна, тож вирішили, звернулися до керівництва області з проханням просто допомогти зробити таке масштабніше дійство, гарний концерт, щоб залучити увагу громадськості.